У київському ранку час новин. Говоримо про життя столиці та регіону. 4 підозрюваних в організації замовного вбивства до 2 жінок затримали. Про це повідомила речник СБУ Києва та області Ольга Супрун. Нагадаю, мова йде про 53-річну Надію Головач та її 31-річну доньку Юлію Зайковську. Жінки виїхали 17 серпня з міста Бровари до Києва і зникли. Автомобіль, на якому вони їхали, правоохоронці знайшли 19 серпня під час спецоперації, а саме інсценування вбивства, яке спільно провели працівники СБУ, поліції та прокуратури Київщини, правоохоронці вийшли на групу замовників. Мати та донька лишились живі. Оперативники спецслужби встановили, що замовником є мешканець Броварів, один із власників промислово-будівельної компанії, який через посередника замовив вбивство своєї колишньої дружини та її доньки. За отриманою інформацією, колишнє подружжя оскаржувало через суд право власності, зокрема, на частки в бізнесі, на рухоме і нерухоме майно. За вчинення вбивства зловмисник обіцяв виконавцям 50 тисяч доларів США. Для попередження особливо тяжкого злочину оперативники СБУ вивели посередника на умовного кілера та надали йому докази виконання завдання. Тобто було проведено контроль за вчиненням злочину і здійснено імітацію вбивства громадянок. Для підтвердження ліквідації жертв замовнику зроблено відповідні постановочні фото і було оприлюднено інформацію через засоби масової інформації щодо їх зникнення. Наразі зловмисникам вирішується питання про оголошення підозри за замовне вбивство. І також в Броварах було затримано його посередника та його дружину, які були в зборі. Учора був останній день для розмитнення автівок з іноземною реєстрацією за пільговою схемою. Вже від сьогодні на власників таких машин чекатиме штраф максимальний 170 тисяч гривень або конфіскація авто. Продовжити пільговий період вимагали представники «АвтоЄвроСили». Це громадська організація, члени якої виступають за здешевлення оформлення таких автівок. Вони зустрілися з головою Державної митної служби Максимом Нефьодовим та представниками Офісу президента. Наразі цей закон є одним із пріоритетних для президента. Перший же день роботи парламенту він буде прийнятий. І таким чином штрафні санкції будуть відтерміновані. Але це буде, можливо, 29 чи 30 серпня, коли парламент запрацює. Тобто це буде зроблено. Протягом цього строку, на який буде відтерміновано застосування санкцій, це буде 3 місяці, має бути напрацьовано новий законопроект, який врегулює порядок розмитнення автомобілів. Тому що те законодавство, яке є сьогодні, воно є недосконалим, і в багатьох випадках його просто не можна навіть реалізувати. Для того, щоб розробити новий законопроект, була сьогодні організована нарада за керівництвом Юрія Федоровича Лавренюка, заступника міністра інфраструктури. Ми домовились разом із громадськістю, з представниками активного громадянського суспільства про те, що такий законопроект буде розроблений вже на базі парламенту, і Владислав Крикій погодився очолити цю робочу групу. Відповідно, за декілька, я думаю, тижнів чи місяців цей законопроект буде розроблений, буде прийнятий. Лідер громадської організації «АвтоЄвроСили» Олег Ярошевич каже, круглий стіл – це ознака того, що нова влада чує і хоче вирішувати питання із розмитнення авто на євро-номерах. На цьому круглому столі вдалося домовитися про, якщо говорити на перспективу, про подальшу розробку нормальних ліберальних законів, про відсутність або неможливлення тиску на громадян, які сьогодні попадуть в цей перехідний період 10 днів, що поліція не буде зупиняти і штрафувати, тому що механізму впровадження саме штрафів поки що немає, тому що вони не узаконені або не мають, скажімо так, офіційної підстави для виконання самих штрафних санкцій. Закон про розмитнення авто з іноземною реєстрацією ухвалили торік у листопаді. На той час, за даними митників, на територію України було ввезено понад 600 тисяч таких машин. До травня, за даними Державної фіскальної служби, було розмитнено близько 400 тисяч. У травні Верховна Рада на 90 днів відклала запровадження штрафів для власників автомобілів на іноземній реєстрації.
У столиці на вулиці Академіка Туполєва тривають роботи з реконструкції, в ході якої влаштують велосипедну доріжку. Про це йдеться на сторінці спільноти «Київ велосипедне місто» у Фейсбуці. На даний час вже готова траса майбутньої доріжки довжиною 3 кілометри від проспекту Перемоги до вулиці Стеценка. Її ширина складатиме 2,5 метри з матеріалом покриття асфальтобетон. Два найвищі світові досягнення за 45 секунд. Спортсмен Віктор Набок встановив нові рекорди в номінаціях «Найбільша кількість безперервних віджимань у стійці на руках без опори за одну хвилину». Свій нинішній рекорд Віктор присвятив 28-річній річниці Незалежності. А Рама Танесян знає більше. До свого першого світового рекорду Віктор Набок йшов півтора роки. Є яка-то маленька гордість собі, вона маленька, вона нездорова, але є гордість. Я довольний, що я це зробив, я довольний, що я на це наважився. За часом я готувався, якщо брати стартову точку, год і 6, год і 8 місяців, де-то так. От. А вже більш ціленаправлено, узконаправлено, то полгода точно. До сих пор є капелька емоцій, мені аж плакати хочеться, є такі емоції, якби сльози радості. Віктор побив одразу два рекорди – за кількістю безперервних відтискань і на час. За 45 секунд віджався 55 разів. Попередній рекорд належав спортсмену з Білорусі, який зробив 45 відтискань за хвилину. Ми прямо зараз зареєструємо світове досягнення і відправимося документи в Британію на підтвердження комісії Гіннеса. І я дуже сподіваюся, що це пройде, якщо не швидко, то зі часом. У 2015 році спортсмен уже встановлював національний рекорд у номінації «Найбільша кількість відтискань від землі у стійці на руках». Свій нинішній рекорд Віктор присвятив 28-й річниці Незалежності України. У планах на найближчий рік ще два світові рекорди, які він планує побити. Арам Атанасян, Євгеній Рожко. Новини на Суспільному. Київ. На сьогодні у мене все. Побачимось завтра о 7:30.